Зберегти Запорізький муніципальний театр танцю, який діє 24 роки, прагне його колектив. Ганна Дромашко працює тут 16 років. Каже, 4 місяці у підвищеному стані чекають на реорганізацію. Їх мають об'єднати з іншим муніципальним Запорізьким театром. Дуже тяжко працювати, коли ти не знаєш, що з тобою буде відбуватися завтра. Як буде складатися наша подальша праця, які вистави ми будемо у дальнішому показувати нашому глядачу. Ми просто хочемо, щоб нам сказали правду, як воно буде, щоб усі заспокоїлися і була впевненість у завтрашньому дні. Головний диригент театру Валерій Авдієвський створив петицію на сайті міськради, аби депутати переглянули рішення від 7 грудня 2022 року та зберегли театр танцю. Ця петиція дійсно такий демократичний шлях. Ми як колектив потужний зараз і виступаємо для наших воїнів. І також пошивочний цех у нас шиє, там розгрузки різноманітні. Тобі ж ми з таким колективом не тільки на культурному фронті, а також і ось допомагаємо як можемо. І гуманітарку здесь займалися. Спочатку 2023 року муніципальний театр танцю презентував 13 вистав та заробив 80 тисяч гривень, розповідає заступниця директора Олена Пліханова. Процедура така, як нам розповіли, театр ліквідується повністю, а потім буде на його місці новий муніципальний театр, дом актора на базі двох театрів, театрів «Віта», нашого театру танцю, але ми не знаємо, у якому складі він буде, ми не бачили штатного розкладу. На фінансування двох муніципальних театрів із міського бюджету щороку витрачають близько 15 мільйонів гривень, розповідає директорка Департаменту культури і туризму Запорізької міської ради Катерина Сімонова. На жаль, якщо порахувати ті спектаклі, які є, вони того, тобто не варті. Немає власного приміщення у театру танців. Тому ми вирішили об'єднати юридичні особи. І так, звісно, будуть якісь скорочення, але скорочення будуть тих, хто на сьогоднішній день виїхав за кордон, на сьогоднішній день вакантні ставки, які є на сьогодні, тих, хто працює за сумісництвом в інших яких театрах, які на сьогодні підпорядковані обласній раді. Реформа театрів покликана зробити репертуар сучасним та була підготовлена за рік до початку повномасштабного вторгнення російських військ, каже Катерина Сімонова. Діючі артисти отримують в першу чергу аншлаги і попит на їх спектаклі, тому що на сьогодні цього не існує. Поки ж петицію проти ліквідації театру танцю, яка набрала 752 голоси, мають розглянути депутати Запорізької міської ради під час сесії. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.